Дощик. Андрій Малишко. Вихопивсь дощик поміж заграв, чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав, з неба широко аж до лісочка, з синіми стрілами закресав. Сині листочки дрібно писав людям, озерам, лукам за обрій. Ох, і смішний же, і добрий, добрий. І запрозорились водні гущі, і посміхнулися темні пущі, навіть дуби із важкої породи чухали голови від насолоди. Вихопив з дощик, поміж заграв.